Жмеренка – невелике містечко на Вінниччині, яке завжди славилося своєю гостинністю та красою. Минулого року ми вже розповідали про життя та благоустрій цього міста. Але за останній рік ситуація у Жмеринці значно поліпшилася. Прибрані вулиці, охайні дворики, відремонтовані під'їзди і, головне, високий результат роботи місцевого комунального підприємства. Просто вражають. Невже таке можливо? Як зробити за 2 роки з неприбуткового ЖЕКу зразкове комунальне підприємство, нам розповіли самі жмеринчани, які довели на власному прикладі, що комунальні структури можуть і мають працювати на користь споживачів. Коли я почав працювати, підприємство було в важкому стані, бо через те, що держава невчасно компенсувала різницю по субсидіям, була заборгованість значна по зарплаті, по податках, взагалі мінус 400 тисяч гривень на підприємство. І середня зарплата по підприємству, щоб ви розуміли, була десь порядка 1500 гривень. Тобто це не ті гроші, за які можуть люди працювати. Такою була робота ЖЕКу минулого року, коли наша знімальна група відвідала Жмеринку. В самому центрі Жмеринки за адресою Соборна 11 знаходиться ось ця багатоповерхівка. В ній 7 під'їздів, з них вже відремонтовано 4, а в 3 під'їздах вже поставили новенькі ліфти. Роботи зроблено чимало, тож давайте подивимося, як виглядають новенькі під'їзди. Що ви можете відчути, ви їздили тільки що в ліфтах старих, наскільки вони хитаються, дергаються, якщо ви помічали при цьому. Це вже коли замінюються траси, відбувається ремонт двигуна, то вже більш плавніше це все відбувається. Ну і естетичний момент, нові кабіні з діодними лампочками. Ну це набагато краще, ніж старим, ржавим, гнилим, таке інше. Цього року було оновлено технічну базу, продовжилася робота в напрямку ремонтних робіт. Справно працює кол-центр, активно ведеться робота в нових напрямках. Шановні мешканці, наші клієнти, це, ви бачите, кол-центр нашого підприємства. Сюди поступають всі ваші звернення і заяви та скарги. Номером телефону на аварійну службу до диспетчера нашого кол-центру 2-13-97. Коли ви будете телефонувати або звертатись, вас обов'язково спитають номер мобільного телефону ваш. Не лякайтесь, це потрібно, по-перше, для того, щоб коли буде виїжджати бригада, ви були на місці, і до вас зателефонують, попередять, приїдуть, і ви зможете проконтролювати роботу. По-друге, це важливо для того, щоб в кінці дня диспетчер нашого кол-центру обов'язково вам зателефонує і запитає вас, чим подобається якість тих послуг, які ми вам надали. Якщо у вас якісь претензії, ви не вагайтесь, скажіть. Це важливо для нас, для того, щоб ми це врахували, і наші працівники ще краще наступного разу надавали ті послуги, які вам мають надавати, по яких ви звертаєтесь. Крім того, коли виїжджає бригада усунути ті недоліки, які з'явилися, вам буде після виконання робіт запропоновано підписати наряд. Але якщо ви підписуєте наряд, значить вас влаштовує якість тої роботи, яку ми вам надали. Якщо у вас є якісь претензії, не підписуйте його, доки та бригада, яка виїхала, їх не усуне. Коли вас все влаштовує, ви його підписуєте, і це є спільно з вами наш спільний контроль за якістю тої роботи і тих послуг, які ми вам надаємо. Ну, робота мені подобається в тому плані, тому що є завжди живе спілкування не тільки по телефону, але мешканці приходять до нас. Люди завжди приємні, тому ми раді їх бачити і раді їм допомогти. Зворотній зв'язок нам потрібен для того, щоб коли виконали наші працівники роботу, ми були впевнені в тому, що наші мешканці задоволені виконаною роботою. Тому я обов'язково передзвонюю і запитую, чи виконана робота, чи вони задоволені. Головне досягнення комунального підприємства – встановлення у 70 під'їздах металопластикових вікон. За ці 2 роки вже 70, уявіть, 70 під'їздів в наших багатоповерхівках мають металопластикові вікна. Після того, як ми їх ставимо, до речі, бо часто люди запитують, ми з часом робимо откоси, утеплюємо откоси, відливи нові робимо, ручки, для того, щоб це був повний комплект роботи. Але він це трошки займає час, але 70 під'їздів ми зробили. Заміна вікон та оновлення освітлення в під'їздах тривають і досі.
Новим етапом стає повна заміна освітлення та проводки в підвалах. Така послуга є необхідною інновацією в комунальній сфері. Хоча варто зазначити, що результати роботи вражають своїми масштабами. Ми почали відновлювати під'їзди освітлення. То вже 104 під'їзди мають нове діодне освітлення з новими плафонами, з новими економними, енергозберігаючими діодними лампочками, з новими виключателями. Ми економимо значні ваші мешканці гроші, які можемо направити на встановку навіть тих євровікон. Поставили собі амбітну мету всі 250 під'їздів, 100 ми вже зробили, освітлили, закінчити, щоб у нас 100% всі під'їзди були освітлені. Третій інноваційний напрямок, ви бачите, хто з мешканців хоче, ми розмальовуємо, декоруємо під'їзди. Таких під'їздів по місту розмальовано 27. Це відповідно до ваших звернень, бо це ваші гроші. За минулий рік майстрині ЖЕКу відремонтували більше 40 під'їздів. Мешканці будинків дійсно задоволені результатом. Дуже подобається. І жителям подобається. Спасибо. Ну, грязно було. І люди такі, ну, а тепер чистенько. Робота комунального підприємства важка, особливо в зимовий період, коли місто потерпає від снігу. Раніше в Жмеринці працівникам ЖЕКу доводилося розгрібати снігові замети лопатами. На це витрачалося багато часу і було мало ефективним. Проте цієї зими у Жмеринці з'явилася нова техніка, яка значно поліпшила ситуацію на дорогах. Завдяки тому, що співпрацює, допомагає нам керівництво міста і наш міський голова, ми закупили техніку за бюджетні кошти, яка покращила роботу нашого підприємства. Коли я прийшов на підприємство, тут була «Газель» 2002 року, тобто це вся техніка, яка була. Зараз у нас є сучасний трактор, ви побачите, у нас є снігозбиральна сучасна техніка. Збирається придбудинкові території механізовано, тобто не вручну, як раніше це займалося двірники. Ще в нас є ручні механізовані такі снігоубиральна техніка, ну, на майбутнє, думаємо, якщо дасть Бог, може розширити технічні засоби. Дуже важливою для жителів багатоповерхівок є робота ліфтів. Більшість з них вже пропрацювали 25 років і вийшли з експлуатації. Того року ми побачили, як замінювали старенькі ліфти на нові. Цьогоріч оновлених ліфтових кабін стало значно більше, а в наступному планують в усьому місті замінити старенькі обдерті ліфти на нові. Ви бачили, в якому стані були ліфти. У нас їх 22 ліфта в місті, які ми обслуговуємо. І ми пишаємося тим, що на даний момент 15 ліфтів вже відремонтовано. І на наступний рік, включно з цим, ми ще плануємо решту 7, і у нас всі ліфти будуть замінені. А в цьому році ті ліфти, які ми ставимо, це щоб мешканці знали, це Павлова 11, Шекінська 55В, Комарова 25, Київська 1А. На цих ліфтах ще буде встановлена нова система диспетчеризації. Для того, щоб комунальне підприємство могло повноцінно працювати, люди мають вчасно сплачувати за надання послуг. Робота з боржниками неприємна, але неминуча. Юристи підприємства закликають боротися з боржниками усією громадою. Адже чужі борги обмежують можливості в наданні послуг. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Жменка Комунсервіс» здійснює роботу по зменшенню заборгованості населення. Стягується заборгованість шляхом подання позовних заяв у судовому порядку, а також проведення інформативної роботи. Шановні мешканці житлового фонду «Жменка Комунсервіс», повідомляємо, що, будь ласка, необхідно дотримуватися обов'язкової оплати комунальних послуг. Від цього залежить рівень, кількість, якість наданих послуг. Безпосередньо роботи, які будуть здійснені та проведені по ваших будинках. Це і ремонт покрівлі, і ремонт під'їздів, і ремонт внутрішньобудинкових систем водопостачання, ремонт освітлення ваших під'їздів, а також санітарний та гігієнічний стан вашого будинку. Найголовнішим здобутком комунального підприємства на сьогодні є утримання ціни за надання послуг. Неймовірним є те, що поки по всій Україні вартість послуг невпинно зростає, у Жмеринці ціни є сталими.
Як вдалося заощадити кошти громади, нам розповідає очільник комунального підприємства. У січні місяці знову піднялися значно тарифи на квартирну плату. Але ми одні з єдиних, хто не підняли вартість квартплати, тому що знаємо, що людям в ці часи і так важко. І ми звернулися до міської ради, щоб нам цю різницю в тарифі, на що зросли ці всі послуги, які нам надають, про що ми сказали, електроенергія, заробітна плата і таке інше, нам міська рада компенсує цю різницю, і це нам дало можливість не підвищувати мешканцям квартплату. В центрі міста знаходиться дошка пошани. Приємним є те, що зараз на стенді є світлини працівників ЖЕК. Поки що тільки дві. Сподіваємося, що за 2019 рік працівникам комунального підприємства буде здійснено весь запланований обсяг роботи. І наступної весни на цьому стенді буде загальна світлина з усіма працівниками ЖЕКу. А реформи, які активно проводяться по всій Україні, нададуть нових можливостей для поліпшення благоустрою в Жмеринці. Ви знаєте, де конкурс, приходять в управляючі компанії, багато хто питає, чи ЖЕК залишиться. Ми приймаємо участь в конкурсі, до кінця березня ця ситуація буде відома, ми обов'язково мешканців повідомимо, бо ми приймаємо участь у конкурсі. І віримо в те, що ми залишимося, будемо далі вас обслуговувати, якщо ви матимете на те бажання. На момент виходу сюжету комунальне підприємство «Жмеринка Комунсервіс» визнано переможцем конкурсу на визначення управителем багатоквартирних будинків. Тому комунальне підприємство «Жмеринка Комунсервіс» і надалі буде обслуговувати 132 будинки жмеринчан.